Усіх вітаю вас, шановні українці. Слава Україні! Гості мого каналу теж вітаю. Крім болотяників, їх тут ніхто не чекає. А сьогодні я вам хочу теж продемонструвати знову ж Sony. Це, мабуть, мій улюблений бренд Sony. Звернув увагу, що в коментарях хтось запитав, щоб я показав UX Pro. Ну, ніби як продовження тієї серії, там рок, поп, тра-та-та. Ну, я пошукав, знайшов парочку касет в своїх закромах. Так що, думаю, чому б і ні, є парочка, і вона якраз може вміститися в один наш ролик. Давайте будемо починати. І ось перед вами дві ось такі от красуні. Особливо мені, звісно, ця подобається. Біленька, ну вона не те, щоб біленька, в білому кольорі, який трішечки нагадує якусь там слонову кістку, як я називаю. От. Ну і велике наве. Це, звісно, прикрашає касетку. Так, ну давайте тоді щось ми почнемо. Давайте по старшинству. Ось вона у нас і найстарша. Це у нас модельний ряд 86-го року. 86-й рік. Зараз ми навіть з вами. Так, до речі, тут в мене, бачите, записано вже з цієї запису пройшло Enigma. Але в мене вже є на одній з моїх касет Enigma. Але я думаю, я і цю теж не буду стирати. Хоча нібито є вільний шматочок місця десь в кінці, то, мабуть, ми там і проведемо калібрування. Enigma. Саме перший альбом 90-го року. Це класика. Класика той Enigma, яку ми пам'ятаємо. Так, і так як воно повторюється, нехай буде. Як то кажуть, нехай буде. Ну, що, класичний бокс. Ось так виглядає J-карта з сріблястою такою частинкою. Ну, от, UX Pro 46. У мене, до речі, тільки всього-на-всього. Я помітив, що в мене буквально дві касети на UX Pro. Тобто, непорядок. Треба якось це восполняти трішечки ці пробіли. Так, була тут друга частинка, але її нема. Ось так вона мені і потрапила від пана Юрія. От. Гарненько він все підписав. І думаю, я ж не буду стирати. Я можу там деколи наліпки з касет поприбирати. Але на J-карті нехай вже буде. Підписано олівцем. Більш-менш тако обережно, гарненько. Нехай вже буде. Так. Ну і ох, наша красуня. Подивіться на цей шедевр, я б сказав би. Я не знаю, чи насправді тут кераміка, бо деколи. Як би це от перевірити, але ламати ж не хочеться. Мені здається, що це більш міцний пластик, скоріш за все. А ну, давайте ще я так от зроблю. Там же ж ця вставочка. Так, а давайте ще ближче. Отак от. Ось ця вставочка, ну, теоретично мала би бути керамічною. Але мені здається, що для кераміки це якийсь компонент такий малий. Ну, не знаю. Скоріш за все, як на мене, це більш твердий пластик, який нібито під кераміку. Ну і, можливо, так от ось такий магічний хід маркетингу Керамік White. Так, оця вставочка. Ну, в теорії це доволі, звісно, це доповнює, як то кажуть, стилю і дороговизни. І касетки були теж реально недешеві. Другого типу.
Так, до речі, і так, відповідає дійсності, 86-й рік касетка, так як і каталог каже, і касета, бачите, співпала, що саме вона і теж 86-го року. Стрічка Uniaxial. Так, а от бррр 2000 ГУАЗ. Друзі, хто знає, що таке бррр. Це якийсь бриліант. Так, немає ніде підказок. Можливо, була на пакуванні, але, звісно ж, пакування нема. І, можливо, там десь було написано якийсь Uniaxial Brilliant Gauss. Да, з мене такий англічанин, як причіп від самольоту. Так, друзі. Ну, все шикарно зроблено. Все шикарно. Не знаю, Sony. Мені завжди подобалось Sony. Якщо не брати до уваги вже касети на закаті, які вже просто з кляшками стали, то там взагалі стає біда. Ніби і пишуться, і стрічки ніби нормальні, але, як то кажуть, око вже не радує. От, давайте подивимося, що нам стрічечка покаже. Так. А стрічка чорна, як смола. Чорна, як смола, друзі. Вона більше нагадує, звісно, метал. Я не виключаю той момент, що, можливо, навіть часточки металу теж використовували тут. Ну, чорнюсінька така, просто. Так. І жовтенькі ось ці, давайте я трошечки менше зроблю. Це вже чересчур, ну ладно. Так. Замочки такі от. Замки, бачите, з помаранчевими такі вставочки, самі замочки помаранчеві. А от я от прям чесно не знаю. Ну, звісно, що керамічну вставочку іншого кольору фактично не зробиш. Ну, тому що тоді втратиться сам цей нюанс керамічної вставки, бо кераміки ми звикли, що вона має бути якась така біленька. Бачите, вставочка ніби як чистіше, біліше, а сама касета має ось такі от трішечки тон темнішого білого. Ну, тобто, як слонова кістка, але ще не дуже. Бо слонова кістка має більш уже жовтуватого такого відтінку трішечки віддає. Ну і плюс я вам показую, як в кадрі, можливо, трішечки відрізняється вигляд. Вживу виглядає завжди краще, ви самі розумієте. Так. Ну, давайте ми цю відкладемо. І у нас є колись мені пане Валентин, якщо він дивиться, тобі привіт, колись підігнав мені і ось таку касетку. Так, ну цю вставочку зробив. О, та шпаргалка ще є. Єдиний там, по-моєму, нюанс, що серійний номер вже настільки затерся, його от видно, але я вже не можу розібрати. Хоча в кадрі може і буде. Ні, от бачите, ну, так, заберу, щоб... Ну, дуже важко піймати чомусь. Не хоче. Коротше, друзі, затертий. Він, якщо от бачите трошки далі, ви бачите, що є серійний номер. Видивитись, ну, дуже важко, якого року. Але касета 89-го модельного ряду, це 89-й рік, має ось такий от вигляд. До речі, дуже сильно нагадує з 90-х років уже TDK, коли вони йшли в такому не чорний, там фактично, а частіше мокрого асфальту, кольору пластика. Щось дуже близько до того. От, і коли тут, от, бачите, є теж керамічна ця вставочка, вона вже на чорному, звісно, і виглядає трішечки вже посерйозніше. Тако, бачите, дві вставочки, вони більш виділяються, ніж на цій касеті. Тобто сама тільки напис Ceramic White доповнюється.
Якби, мабуть, не напис, то на цій можна навіть і не помітити, що там є якась там керамічна вставочка. По дизайну, подивіться, корпуси, та вони повністю однакові. Повністю однакові. Нічим не відрізнялося. Єдине, бачите, змінила вікно. То зробила як амбразурочку таку вузеньку, ну а тут широку панораму. Ось тут, як на мене, більш вдалий варіант, особливо під такі наби великі. Це ідеальний варіант, коли ви поставили касету в деку і можете насолоджуватись не тільки музикою, а й зовнішнім виглядом. От. Тут уже трішечки, ну, точно не для того, щоб там розглядати її в декі. Хоча теж має великі нави. Але на перший погляд навіть не помітно. Вони великі. Великі. Але ну, для чого було тоді великі наби, якщо як ця абразурочка все приховує? Типу є, але і не видно особливо. Так. Ну, захист у нас весь на місці. І я от другий раз намагаюся якось там той сірінік побачити. Ні, друзі, не побачу, реально. Дуже важко. Давайте подивимося її стрічку. Так. Ну, от коли так дивитеся, бачите, цю керамічну вставку набагато краще видно. І теж аналогічна стрічка. Чорна смола просто. Я думаю, що навіть відрізнятися вони не будуть. Навіть при тому, що гра світла присутня. Але ні, чорне є чорне. Нічим вони не відрізняються. І думаю, що використовували ту саму стрічку. Можливо, десь там, ну, роки помінялися, все ж таки 3 роки між ними є. Щось може і змінювалося, але думаю, що не суттєво. Не суттєво. Думаю, стрічка і та сама. Маркетинг працює тільки хіба що по дизайну. Так, ну і давайте ми ще ж тут вроді би не подивилися. Бокс, до речі, бачите, затемнений, на відміну. Ось цього. Цей прозорий повністю, цей затемнений. Затемнені завжди виглядали трішечки краще. Так, ну ось тут, бачите, є повний розворот і навіть наліпочки лишилися. Це добре. Щоб все залишилося. Так, це у нас, я так розумію, це все ж таки японський ринок був. Бачите? Ось це наліпочки, це все видає. Ось так от. Так, що у нас тут показує? Ага. Так. Я так вглядаюся, ніби я розумію японську мову, друзі. Так. Трішечки щось там попало, але добре і не пописано. Все чики-пуки. О, ні, є тут на торці Yellow 88. Якщо не помиляюся, це альбом Flag. Flag. Правильніше, Flag. Так. І він тут реально є. Я його не стирав. Хоча є в мене і на CD ці альбоми. А на касеті, та і, скоріш за все, десь на касетах теж повториться. Тому що Yellow я з юності слухаю. Подобається. Ну, мені подарили ще і в такому варіанті. Не став я стирати. І якщо не помиляюся, писали касету саме на касетній декі Pioneer. Так що, нехай буде. Так, трішечки я, вроді би, як знайшов теж вільного місця в кінці. От спробуємо встигнути калібрнути. Я, чесно кажучи, навіть в цих касетах не сумніваюся, що вони покажуть доволі непоганий результат. Але ж ми ж всі прекрасно знаємо, час бере своє. І давайте спробуємо, чи вони вижили. І першу касету я саме 89-го року вже вставив в деку, знайшов кінчик вільний. І зараз ми спробуємо. Так, всі ручки у нас в нульових положеннях. Калібровка еквалайзера теж у нас в нульовому положенні. Ну що ж, почнемо.
Подивіться, який запас потужності. Це ж просто. Ой. Так. От щоб вирівняти, давайте таке вирівняємо. І зменшити рівень. Це, я вам скажу, доволі чудовий результат, друзі. Касета жив'юсінька. Так. Ну і що ж, давайте тепер спробуємо іншу касетку. Чи ми спробуємо трішечки прописати її. Давайте таке спробуємо. Я зараз знайду якийсь трек і ми спробуємо прописати. І так, підібрав нам трек. Включаємо запис і музика. Ну і, друзі, скільки встиг записати, спробували. Касета чудова. Пишеться просто неймовірно, я б сказав. Ну, не дурно, це все-таки UX прошки. Вони зберігалися в нормальних умовах. В людей, яких я знаю, що касетами дорожать, як то кажуть. Не вандали. Ось так от. Тепер давайте спробуємо. У нас 86-й рік. Ось ця касеточка, ми спробуємо її. Зараз я пошукаю вільне місце в кінці, і ми спробуємо її теж калібранути. Так, знайшов я місце. Я натискаю паузу, щоб ви не дивилися, як я туди-сюди шукаю. Я думаю, вам це ні до чого. Щоб скоротити нам ефірний простір, як то кажуть. Так, давайте так. Я залишаю ось ці налаштування, які були в минулої касети. І спробуємо відкалібрувати 86-й. Чи вона покаже ті самі результати, чи ні. Фактично, да, ті самі результати, друзі. Там буквально може трішечки зменшити рівень. Ось так. Калібровка просто ідеальна, друзі. Просто ідеальна. Ну і давайте ще й цю спробуємо прописати. Запис і трек. Друзі, я своїм вухам довіряю. І після калібровки оцих от обох касет, ну, скажімо так, запас прочності показала саме ця прошечка. 86 рік, ніж 89-й. І та непогано. Тобто є запас. Але коли я бачили, коли я калібрував, трішечки можна було ще зменшити рівень. А це означає, що запасу достатньо. І пропишеться ця касета на шоця пропишеться на касетних деках, які не мають калібрування. Вони всі чудово запишуться. Ну і суто вже моє домахування, скажімо так. Ось цей 86-й рік мені більше сподобався, як записався. Це не то, щоб я там кидаю камінця в город даної касети. 89-й.
і ті касети зберігалися в належних умовах. Але я не знаю, може я вже настільки так от домахуюсь. Саме ця касета мені здалось, показала набагато кращий результат, ніж ця. Але це мої придірки такі, знаєте, друзі. Ми всі фактично так ставимось. Завжди шукаємо якісь нюанси, плюси, мінуси. Є з чим порівняти. Загалом касети доволі чудові. Так що, друзі, якщо знаходите собі для запису, для колекції, звісно, UX Pro від Sony можете сміливо шукати, брати, купляти собі. Знаходьте їх. Чудові касети. От, так що, друзі, я чекаю від вас вподобайочок, коментариків, бажано не менше 7 слів. Я дуже ціную тих коментаторів, які доволі змістовні коментарі пишуть. Не жаліють своїх пальчиків, пишуть. Мені це приємно, друзі. Мені приємно. Так що я це ціную. Не забувайте, що це не просто так, а хочеться, щоб відос залетів і іншим глядачам, щоб YouTube їм порекомендував саме мої відео. І нехай люди дивляться, чому би і ні. Ой, друзі, вподобайка, підписка, коментарик і слава Україні!